Прекрасний час для спільного поклоніння, бути в єдності і роздумувати над Словом Божим. Я пропоную, щоб ми розпочали з читання Слова Божого, і я попрошу всіх встати. Ми читаємо Римлянам перший розділ. З 18-го тексту написано так. «Бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою. Тому що те, що можна знати про Бога, явне для них, бо їм Бог об'явив. Бо його невидиме від створіння світу, власне його вічна сила і божество, думанням про твори стає видиме, так що немає їм виправдання. Бо пізнавши Бога, не прославили його як Бога і не дякували, але знікчемніли своїми думками і запаморочилося нерозумне їхнє серце. Називаючи себе мудрими, вони потуманіли і славу нетлінного Бога замінили на подобу образа тлінної людини і птахів, і чотириногих, і гадів». Помолимося. Дякуємо тобі, Всевишній, за те, що можемо роздумувати над твоїм словом. Твоє слово для нас – це об'явлення від тебе. Твоє слово, Господи, це інформація про тебе, про нас, про Всесвіт. Зі слова твого ми можемо розуміти волю твою. Дякуємо тобі за Духа Святого, який провадить нас через процес читання і вивчення твого слова. Просимо, допоможи нам бути відкритими і приймати слово твоє. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сідайте, будь ласка, займайте свої місця. Чи існує Бог? Бог існує? Дивне питання, особливо в аудиторію людей, які зібралися для того, щоб вклонитися Богу, щоб подякувати Йому, щоб прославити Його. Але насправді, чи існує Бог? Чи були в вашому житті періоди, коли ви сумнівалися в існуванні Бога? Або навпаки, ви заперечували існування Бога. Атеїсти заперечують існування Бога, кажуть, Бога нема. Один атеїст перед аудиторією стверджував, Бога нет, Бога нет. А чоловік з аудиторії встає і каже, як Бога нет? То ж був, де подівся? Люди сучасні, вони кажуть, ну, можливо, Бог є, але це не якась особистість, це певна сила, в результаті діяльності якої розпочалося все, що ми бачимо. Світ, космос, разом ти і я. Це якась сила, безособистісна. Всі релігії вивчають оцю силу Бога, це якийсь певний шлях для того, щоб зрозуміти його, хто він є, цю силу. Люди, християни, які люблять Бога, кажуть, та як, звісно ж є, от моє життя змінене, от Біблія, все, що треба, звичайно, Бог є. Але я йду далі і задаю запитання, особливо для людей, які стверджують, що Бог є. Скажіть, будь ласка, чому тоді ми з вами поводимось так інколи, ніби його не існує? Чому своїми вчинками, при тому всьому, що ми кажемо, Бог є, чому своїми вчинками ми показуємо, що його немає? Ми не рахуємося з його словом, з його принципами, з його очікуваннями до нас. Ми ігноруємо це все. Ми живемо так, ніби його не існує. У мене був період в житті, коли я був переконаний, що Бога немає. Я народився в номінальній православній сім'ї, ми ходили час від часу в церкву, посвятити Пасху, там, причаститися, на Різдво інколи. А називати себе практикуючим християнином на той момент, ну, навряд чи, ну да, я християнин, більше культурний. Але я час від часу молився. Інколи були періоди, я молився частіше, ледь не щовечора, інколи рідше. Ну, принцип, як тривога, то до Бога в мене діяв. Нормально, на 5 балів. Я поступив в університет, і в нас на першому курсі був предмет релігіознавства. І от якраз цей предмет релігіознавства нас викладав дуже поважний в літах і в заслугах своїх професор-атеїст. В нас в аудиторії 120 людей, потік студентів, було багато представників різних релігій, конфесій, течій, багато віруючих було. І кожному з них, він, от це ж досвід, старша людина, він вичисляв різними запитаннями через семінар, він вичисляв хто що, і аргументи, навмисно розбиваючи віру тих людей, які були в аудиторії.
Оскільки я не тримався сильно там, за християнство, за Біблію, він розбив мої аргументи. Тобто те, що він говорив про християнство і про віру в Бога, вистачило для того, щоб розбити те, за що я тримався. За ті постулати християнства, от, якими я тоді володів. Це було останнє, те, що він зробив, це була останній авторитет, який він розбив у моєму житті. До того для мене були люди авторитет. Я дивився на старших хлопців, романтики з «Большої дороги», що хочу, то ворочу. Я намагався брати з них приклад, але спосіб їхнього життя і те, де вони опинилися, мене не надихало. Тюрма декілька разів, я не хотів того, я думаю, ти які авторитети. Все, я від того відійшов, і от, мабуть, що я був тоді юнаком, і я шукав, де, на кого можна рівнятися, але от Бог, християнство, може не християнство в цілому, а Бог, це була ще, чи був той фундамент, може не дуже міцний, але той фундамент, який тримав моє життя в правильному руслі. І от поважний чоловік, професор, просто той фундамент легко розбив. Ви знаєте, що він зробив? Він не казав, що Біблія – це щось погане, її не треба читати, її не треба вивчати. Більше того, він заставляв нас читати Біблію. На тестах, щоб пройти цей предмет, мені потрібно було знати кількість книг в Старому, Новому заповіті, порядок цих книг, уявляєте? Мені потрібно було написати реферат на одну із книг Старого заповіту. Для мене попалась книга Рут, що може дізнатися про Біблію і Бога, людина, яка далеко від Бога, і пише реферат на книгу Рут. Ну, це особлива історична книга, да, потрібно її. Ну, але знову таки, це був мій досвід. І все, він зруйнував те, що в мене було, і так співпало, але це, ну, зараз можна вже говорити точно, що наслідком того, що він розбив цей фундамент, моє життя пішло під откос. Дуже-дуже по нахилу вниз, дуже швидко. Як молодь проводить час? Газ, квас, адідас, або секс, дракс, рок-н-рол, або там ще інші девізи були в житті, хто за чим. Ну, але ми шукали задоволення, ми шукали щастя, так як ми його розуміли. І жили без тормозів, як то кажуть, да? Жили наповну, так як нам здавалося, робить нас крутими і щасливими. Насправді все це закінчилось різноманітними залежностями, проблемами, горем і бідою. Чи було в вашому житті такий момент, коли ви були переконані, Бога немає? І друге питання. А чи було в вашому житті, от ви вже себе ідентифікуєте як християнин, так? Ви час від часу читаєте Біблію, ходите в церкву, на домашню групу. І чи було у вас, чи був у вас такий період, коли, будучи християнином, ви сумнівалися в існуванні Бога? Чому виникають ці періоди? Коли зазвичай виникає от такий сумнів, а Бог є чи не є? Мабуть, це пов'язано з життєвими якимись випробуваннями, циклами. Мабуть, коли я дуже щось хочу, прошу, молюсь, а це не діє. Це не діє. І я розчаровуюсь. А як? Богу треба молитися, і він ніби як відповідає. Це якось двояко. Я йому, він мені, тут стосунки. А це не діє. Руки опускаються, розчаровуюсь, шукаю допомоги вже не в нього, а якимись іншими гріховними методами вирішую свої складні життєві питання. Є інший випадок, коли, будучи християнином, ми сумніваємось в існуванні Бога. Знаєте, коли це відбувається? Не коли все погано, а коли все добре. Коли все добре, все є, я всім задоволений. І наступає момент, коли в мене от в серці температура мого духовного життя спускається дуже-дуже низько. Так, знаєте, різницю холоднокровні і теплокровні. Земноводні, теплокровні. Теплокровні організми, температура тіла не залежить від зовнішнього середовища. Ну, це ми з вами. Як би на вулиці не було, ну, 2 градуса мінімум, що може температура тіла впасти, ще більше людина вмирає. Або навпаки. Тобто температура тіла десь посередині. 36,6, да, нормально. А земноводні, жабки, рибки, змійки, наступає зима, вони в норку забились, температура тіла опускається, там до життєві цикли, життєві ритми, серце, все-все-все зменшується, і такий літаргічний сон до
того, поки переживе зиму. Наступає зима, наступає літо, вилазить із своєї норки, вилазить на камінчик, сонце пригріло. Ах, хорошо, температура тіла піднялося. Так от, про що я говорю? Сумніви в нашому житті бувають тоді, коли наше духовне життя залежить від зовнішніх обставин. Це не щось стабільне внутрішнє, як в теплокровних, да, температура тіла, а щось таке зовнішнє. Є якісь віяння в культурі, в суспільстві, які дають виклики, зажимають з різних сторін. Для того, щоб бути християнином, потрібно відстояти, потрібно не бути таким, як всі, потрібно не йти за натовпом, показати свої принципи, довести врешті-решт їх для себе і для всіх і зберегти вірність Богу. Але разом з тим ми йдемо на компроміси, температура духовна наша падає, ми стаємо як ті земноводні. Але коли ми приходимо в церкву, як змійка, яка вилізає на камінчик, посвітило сонце, нам так добре в церкві, ми співаємо і молимось. Коли ми остуваємо духовно, теж тоді стаються сумніви. А чи є Бог? Це культурне християнство. Християни – хороші люди, але насправді, а хто знає, стільки релігій, стільки всього. Вчені якісь нові відкриття щодня дають інформацію про це. І тоді виникають сумніви. Ми з вами, повертаючись до тексту, який ми читали, прочитали один з найважливіших текстів Біблії, що стосується так званого загального об'явлення Бога для людей. Загальне об'явлення, що це таке? Це Бог являє себе через творіння, через природу. От ми читали з вами, йдемо до тексту нашого. Давайте назад один. 19 текст. Тому що те, що можна знати про Бога, явне для них, для людей, бо їм Бог об'явив. Як Бог об'явив, 20 вірш, його невидиме від створіння світу, власне, його вічна сила і божество, він явив вічну силу і божество, а яким чином думанням про твори стає видимим. Тобто, коли ми спостерігаємо гармонію, яка відбувається навколо, от зараз сонечко засвітило, а ця гама кольорів осіння, це взагалі, це щось неймовірне. А коли ти пройдешся по сухому листю і так ногами пошуршиш, і ти відчуваєш, що ти вдихаєш на повні груди оцей свіжий запах осені, і аромат листя, і вітерець легенький, і ти бачиш, як тріпоче листячко на вітрі, і переливається сонячні проміння, вау! Тоді одна реакція. Господи, це те, заради чого треба жити. Господи, з таких прекрасних моментів складається моє щастя і моє життя. Господи, ти дивний творець. Дякую, що ти зробив мене здатним бачити це і оцінювати, який ти великий і дивний. Тобто, коли ми спостерігаємо за природою, є якісь такі особливі моменти. Для кожного з нас це особлива проповідь Бога для тебе і для мене через відкриття. От я сказав, як Бог до мене проповідує, і я поклоняюсь. От листя сухе. Що для вас? Як Бог для вас через природу? Комусь це, можливо, зоряне небо, чисте зоряне небо. Або захід, або схід сонця. Або веселка, або дощ і грім. Як Бог для вас проповідує через природу. Ми захоплюємося такими моментами. Отож, Бог відкриває себе через природу. Так? Ми читаємо далі, що природа проповідує про славу Бога. Небо звіщає про Божу славу, а про чин його рук розказує небозвіт. Оповіщує день дневі слово, а ніч ночі показує думку. Без мови і без слів, нечутний їхній голос. Та по цілій землі пішов відголос їхній, і до краю вселенної їхні слова. Природа проповідує про Божу славу. У мене запитання для всіх присутніх. Коли востаннє ми з вами чули цю проповідь? Коли ви востаннє почули Боже звернення для тебе особисто, на твоїй мові, через природу, проповідь про славу Творця? Стосунки з Богом – це щось особисте, це щось особливе, коли ми можемо відкрити Слово, Біблію на самоті, коли на кого немає, ніхто не заважає, ми можемо заглибитись в тексти, молитися, чути
внутрішній голос, як Бог починає розмовляти з тобою, нагадувати якісь ситуації в житті. Але не тільки це. Це важливо, але не тільки це. Разом з тим Бог проповідує нам через природу, через створіння. Це Його проповідник для нас з вами. Тому хочу підбадьорити. Всі ми з вами забігані і зайняті, але разом з тим не пропустіть цей момент. Кожна пора року має особливі такі елементи прекрасні звернення для наших сердець. І на сьогоднішній день Бог приготував вам проповідь. Це вам буде практичне завдання. Після зібрання, коли будете повертатися додому або будете йти в дом Марка, пройдіться тільки вже не по стежці асфальтній чи витоптаній, а там, де листячко. І спробуйте так пошуршати. І спробуйте подивитися на листя, на дерева. І спробуйте поговорити з Богом. Він точно вам проговорить щось особливе. Але чи означає це, ми говоримо про те, що Бог відкриває себе в природі, так? В творінні. Ми говоримо про ось цей такий аргумент існування Бога, загальне об'явлення Бога для всіх людей через творіння. Але чи означає це, що люди, спостерігаючи за природою, обов'язково будуть дякувати Богу і поклонятися йому? Звичайно, ні. Чи може людина невіруюча пережити ось ці такі магічні моменти природи, осені, там, чи зими, чи весни? Може пережити теж радість, якусь емоцію позитивну. Чи обов'язково вона буде дякувати за це Богу? Мабуть, що ні. Так? Може, це буде якась муза написати вірші чи пісню, або ще щось, я не знаю. Просто добре на душі стане. Не обов'язково це буде викликано, або ж проповідь природи не обов'язково буде викликати вдячність і поклоніння Богу для людей. Ми можемо спостерігати, як багато вчених, вони досліджують, хтось ниряє в мікроскоп і досліджує найдрібніші деталі, молекули, що є, тільки існує на Землі. А хтось бере здорову трубу, телескопи, і вони дивляться в космос на багато мільйонів кілометрів, і вони роблять якісь розрахунки. Вони нібито бачать прекрасне творіння, яке створив Бог. Але чи приводить їх це до поклоніння? Ні. Ми бачимо навіть, що деяких людей це навпаки відводить від поклоніння Богу. Чому цікаво? Перед тим, як ми розберемося, чому це відбувається, чому люди не реагують на проповідь Бога через природу, я хочу задати вам ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, якби вам задали запитання, подумайте, дайте відповідь, сформулюйте собі в думках. А як ти можеш довести, що Бог є? Вам задавали це запитання? Може, задавали, може, ні. Зараз час, в принципі, такі релігійні. В кожного своя релігія, в кожного свій Бог. Але все-таки, от я вам задаю запитання, сформулюйте собі. Чим ти кажеш, що Бог є? Чого ти так думаєш? Може, це плод твоєго воображення? Може, ти собі щось придумав? Чому Бог є? Наступна інформація, я хочу навести вам, це питання таке відкрите, просто ж треба думати про це, да? Може і нема аргументів у нас. Наступна інформація, я хочу вас ознайомити з аргументами існування Бога, які використовують в філософії, в спілкуванні з людьми. Є багато-багато аргументів, їх класифікують на різні групи. От я із трьох груп хочу якраз навести по одному. Це просто як приклад ознайомлення для того, щоб підбадьорити вас, можливо, самостійно вивчати, читати книги. Отож, перше – космологічний аргумент. Космологічний аргумент про існування Бога. Ми трошки вже про це говорили. Фактично, Бог являє себе через порядок, гармонію і красу в природі і всесвіті. Як все гармонійно взаємодіє. Отож, в світі існує порядок, який ми спостерігаємо. Наступне. Цей порядок виник або випадково, або в результаті розумного задуму. Оскільки порядок не виникає випадково, хто думає, що порядок виникає випадково, не робіть нічого на голові декілька днів, особливо в кого довгі волосся. Або не прибирайте в себе в кімнаті декілька тижнів. Порядок сам по собі не виникає, так? Його треба організовувати. Оскільки порядок не виникає випадково, відповідно, світ виник в результаті розумного задуму, який втілив творець. Це космологічний аргумент. Наступне – моральний аргумент, або його називають психологічний аргумент, або аргумент совісті.
сумління. Кожна людина, яка живе на нашій планеті, вона наділена сумлінням, совістю. Сумління – це внутрішній навігатор, що вказує шлях по життю. Це внутрішній імпульс, який тобі підказує, і ти розумієш його, ти чуєш голос совісті, ти знаєш, він дає тобі відчуття правоти, правильності у прийнятті рішення в тій чи іншій ситуації. Є якась ситуація, і ти чуєш підказку, так, треба отак поступити. Тобі совість підказує, треба так поступити. Отож, всі люди наділені совістю. Чи означає це, що всі люди мають один погляд на ті самі речі? На війну, наприклад, війна – це нормально чи ненормально? Ну, в цілому ненормально. А ну, християнину братися за зброю чи не братися за зброю? Ну, це такий самий простий приклад, який виник просто одразу. Але існують аргументи, коли християнин має бути пацифістом, і існують аргументи, що християнину треба братися за зброю і захищатися. Так? Але це просто приклад. Тобто ми говоримо про що? Що, незважаючи на те, що всі мають совість, ми можемо мати різні погляди на ті самі речі. Ідемо далі. Навіть якщо совість різних людей підказує їм робити чи не робити різні речі, для всіх лишається єдиний стандарт – не суперечити своїй совісті. Ось що є єдине. Ми всі володуємо совістю, навіть якщо ми маємо різні погляди, в одному чому ми можемо зійтися, ми розуміємо – неправильно поступати проти своєї совісті. Так чи ні? Кожен знає, що по совісті треба поступати, і це правильно. Тому, трошки назад, ух ти, ще і ще раз. Так, тому джерелом совісті можуть бути природа, я сам, суспільство і Бог. Якщо ми говоримо, совість – це якийсь такий внутрішній моральний закон, то якщо є закон, має бути законодавець, так? Суспільство, ну, в певній мірі суспільство впливає на нас. Але разом з тим ми робимо вчинки по совісті всупереч нормам суспільства. Так чи ні? Тому суспільство не є джерелом нашої совісті. Джерелом нашої совісті, як морального закону, є Бог. І останній аргумент, який я хочу з вами ознайомити. Перший – космологічний, другий – аргумент совісті або моральний, і третій – онтологічний аргумент, філософський, можливо, трошки складніший для розуміння. Давайте спробуємо розібратися. Отож, і це Ансельм Кентерберійський, відомий богослов і філософ, сформулював його. Річ, що існує в розумі і в реальності, більша за ту річ, яка існує тільки в розумі. Так, давайте по порядочку. Отож, в мене є пульт в руках, так? Я можу уявити цей пульт в розумі. Він в мене існує в розумі, бо я його уявляю. Але він існує і в реальності, ось він. Тому річ, яка існує і в розумі, і в реальності, більша за річ, яка існує тільки в розумі. Нема пульта, бачите? Тобто в мене є проєкт нового пульта, але його ніхто ще не зробив. Він просто тільки в розумі, як проєкт. Тому цей пульт, він більший за той, який тільки в розумі, так? Розібрались. Тепер йдемо далі. Слово «Бог» означає те, більше чого не можна уявити. Бог – це абсолют. Все, що ти можеш саме більше уявити – це Бог. Більше за це, от, якщо ти не можеш більше щось уявити, все, це Бог. Більше чого не можна уявити. Тепер зрозуміло, дві тези зрозуміло, тепер треба їх поєднати між собою. Увага! Я сподіваюся, я вас ще не втратив. Якщо існує Бог тільки в уяві, тобто люди говорять, ні, Бог – це плод твоєго воображення, його нема в реальності, це просто ти придумав собі. Тоді ми говоримо, якщо Бог існує тільки в уяві, а не в реальності, так, то ми можемо уявити особу, яка володіє якостями Бога, але існує насправді. Ну, ми можемо це уявити? Можемо. Але подивіться, в нас третє і друге – не сходиться. Того, що Бог означає те, більше чого не можна уявити. Це означає, що Бог існує назад. Так, це означає, що Бог існує і в розумі, і в реальності.
Ну, я не претендую на те, що ви розібралися в всіх цих аргументах, особливо в останньому. Ось, це просто для ознайомлення. Якщо я вас втратив, я хочу назад зараз вас надбати, щоб ми далі продовжували роздуми над Словом Божим. Отож, ми розібралися в тому, що Бог проявляє себе через твориво. І в цьому тексті, це один із самих важливих текстів Біблії, який говорить про загальне об'явлення Бога для людей. Тобто всі люди, які живуть, спостерігаючи за природою, приходять до висновку «є творець, є дизайнер, який всемогутній». Творчий, який міг це все створити і який підтримує своїми законами все те, що існує. Але люди не поклоняються йому. Давайте будемо розбиратися, чому людям байдуже, що він проповідує, що природа проповідує про велич Бога. Отож, 21 текст. «Бо пізнавши Бога, не прославили його як Бога». Пізнавши Бога, мається на увазі, спостерігаючи за творінням, зрозуміло, логічно, що є творець. Але люди цим не задовільняються. Вони не прославили його як Бога і не дякували. Але знікчемнили своїми думками і запаморочилось нерозумне їхнє серце. Отож, в людини є проблема. Бог проповідує через природу, а людина не реагує. Більше того, людина навпаки робить все. Вона зневажає його. Знаєте, яка проблема? Дивіться, написано, запаморочилося серце. Обморок серця у людини. Представляєте, є така хвороба духовна. Обморок серця. От коли у людини обморок серця, вона не може адекватно сприймати реальність. Вона ніби загублена. Я тут провожу приклад перекладів. Огієнка і наступний, будь ласка, Олексій. Це Турканяк. Це українські біблії. Я чого зараз звертаюся до перекладів, це не те, що один правильно, другий неправильно. Я не хочу викликати сумніви до перекладів Біблії. Я хочу лише відмітити, що є відтінок, невеличкий відтінок, який от вносить ясність. Да? Тому я навіть рекомендую, коли ви читаєте Слово Боже, можете порівнювати російські, українські переклади різні. Це корисно. Отож, запаморочилося серце, а Турканяк пише «серця оповиті темрявою». Ось що відбувається. В серці є темрява якась, є щось темне, що контролює, є зло. Як це зло потрапило в серце людини? Через те, що це зло потрапило в серце людини, так? Людина не може сприймати адекватно реальність. Вона не може адекватно діяти згідно Божої волі. Вона не може адекватно реагувати на цю проповідь, яку Бог через природу дає. В одному із своїх романів Габріель Гарсія Маркес описує життя одного села. Як село зародилося, потім як воно занепало. Але в історії цього села був особливий момент, коли люди підцепили якусь інфекцію страшну. Як діяла ця інфекція, яка розповсюджилась, всі люди заразились, абсолютно всі, які були в селі. Як проявлялася хвороба, люди почали забувати призначення і назви предметів. Їм потрібно було, ну, от, наприклад, варити борщ, а вони не можуть, так, що це за така посудина, для чого це чай з неї пить, що це, це кастрюля, да, туди треба воду. І вони потім розуміли, що їм потрібно жити і функціонувати, вони почали підписувати, щоб не забувати. Це кастрюля, в ній варять борщ, треба налити води і так далі. Потім вони приходять в хлів, що за дивна якась створіння стоїть з рогами, мукає постійно, щось таке, це корова. Вони підписують, це корова, вона дає молока, її треба годувати час від часу, давати воду. І вони почали забувати, але почали стікерами вирішувати свої проблеми. Хвороба прогресувала і закінчилось все тим, що вони стали живими зомбі. Вони втратили відчуття реальності, вони просто нічого не робили, просто тинялися як зомбі з однієї сторони в другу сторону. Вони не знали, чим займатися, вони не сприймали адекватну реальність. В це село прийшов, по розповіді, в це село прийшов один знахар, лікар, який знайшов протияддя, дав вакцину всім, всі прийняли, в них ніби як шелуха з очей впала. Їм ніби очі відкрились, вау, як ми жили. І вони сміялися і плакали, коли вони дивилися оці стікери, де написано про корову, де написано про кастрюлю, де написано про книгу. Вони були в шокі, як вони могли жити в тому всьому, не знаючи, що це означає. І найбільше, що їх здивувало, в центрі їхнього села стояв великий стовп, і там велика табличка, було написано «Бог є». Вони, коли побачили, що прогресує хвороба, вони переживали, як би так не забути про існування Бога. Через те вони зробили це на самому видному місці – «Бог є». Для багатьох людей
табличка «Бог є» не допомагає. Люди, які навіть називають себе християнами, ідентифікують себе як християни, живуть так, ніби Бога немає. Чому це відбувається? І я хочу задати запитання, друзі, чи є моменти в твоєму житті, які показують, що Бога немає? Чи є діла, рішення, думки в твоєму житті, які демонструють, що ти не віриш в Бога, ти ігноруєш Його, ти поступаєш так, ніби Його не існує? Що частіше за все, яку заповідь, які принципи частіше за все ти ігноруєш? В яких сферах ти забувся, що Бог є? Сфера сім'ї, роботи, стосунки з сусідами, питання з законом, думки мої, коли ніхто не бачить. Мої думки. Ніхто не бачить їх. Що в твоєму і моєму житті показує, що ми живемо так, ніби Бога немає? Написано, трохи назад повернусь, будь ласка, ще от. Що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, видав їх Бог на розум перевернений, щоб чинили непристойне. Отож, людина не реагує поклонінням на відкриття Боже. Чому? Через те, що людина вирішує робити так, як вона сама хоче. Людина сама для себе стандарт. Людина думає, що вона сама для себе господар і творець. Якщо ми робимо, йдемо на компроміс, не те, що на компроміс, якщо ми відкидаємо заповідь і принцип Божий, і ми вирішуємо робити так, як ми вважаємо за потрібне, навіть якщо це всупереч Слову Божому, якраз з'являється в серці ця темрява, яка серце наше проводить в обморок, і розум наш затуманений, от написано. Розум перевернений навіть, перевернений. Тобто є якась дисфункція процесу мислення, ми не можемо адекватно, правильно мислити. Чому? Наш розум, він як компас по житті. Ми, люди, розумні, і ми керуємось розумом у прийнятті тих чи інших рішень. Ми завжди, мало б так бути, обдумуємо. У нас є якісь в голові шальки. Якщо я зроблю це, то що буде відповідно? Чи можливо мені вибрати щось інше? Так? Я постійно думаю, аналізую. Є якісь глобальні питання в житті, як то одруження, діти, здоров'я, місце проживання і так далі. Робота, обрання професії. Є якісь дрібні рішення в житті. Там, я не знаю, який ремонт зробити, який одяг купити, куди сьогодні поїхати погуляти і так далі. Купа рішень. І в нас є оці шальки. Ми логічно хочемо собі обґрунтувати, чого ми вибираємо перше або друге. Але через цю темряву, яка є в наших серцях, через цей обморок серця, в нас затуманений розум і навіть перевернений, Слово Боже каже, перевернений розум. Чому він перевернений? Через те, що ми обрали чинити так, як ми хочемо, і відкинули те, що написано в Слові, відкинули волю Творця. І наш розум як компас, так, який вказує нам дороговказ, але компас, який обліплений різними магнітами. Є додаткові сили, і стрілка компаса вже не стабільна, він вже не може показувати об'єктивну реальність. Наш розум, наш метод, спосіб мислення вже не є адекватним і об'єктивним. Ми керуємося різними стихіями, які впливають на нас. Це наші пожадання, наші бажання, такі великі-великі бажання. Це наші ідоли, це бажання збагатитися, це бажання комфорту. І можна продовжити, бажання слави, це керує, і наші рішення ми сприймаємо, керуючись от якраз оцими магнітами додатковими, які приводять в дисфункцію наш розум або систему мислення. Мене останнім часом дуже так отрезвляє думка, скажіть, будь ласка, про що мріє проста людина, не обов'язково релігійна? Проста, звичайна людина, про що мріє? Можемо узагальнити їхні мрії, всіх людей.
Давайте я узагальню, зараз будемо конкретизувати. Людина мріє про звичайне, людське, земне щастя. Так чи ні? Як воно вже буде проявлятися? Дякую, хтось сказав, здоров'я. Ми хочемо бути здоровими. Ми мріємо, щоб члени нашої сім'ї, чоловік, жінка, батьки, діти, щоб ніхто не хворів. Хочеться жити в гармонії, радіти, да, бути здоровим фізично. Ми хочемо мати сім'ю. Ми мріємо про добру роботу, щоб можна було забезпечувати сім'ю, купити будинок, машину. Ми хотіли би один раз в рік, краще два, відпочивати десь за кордоном, разом з сім'єю. Це просте людське щастя. Ну, можливо, ще щось, зробити щось важливе, щось досягнути, написати книжку. Ну, хто що? Хтось придумає там вічний двигатель. Хто що? Але щось таке просте земне. А тепер, внимання, вопрос, як то кажуть. Не це мене отрезвляє, що люди хочуть простого земного щастя. Інше. А що хочуть християни? Християни, що ми хочемо? Що ми хочемо? Те саме, да? Ми хочемо те саме. Простого, людського, земного щастя. І тоді наступне запитання. А чи достатньо це для християн? Чи це Бог задумав для нас? Чи це просто ми обліплені тими магнітами, які збивають життєвий компас, і тепер ми женемося за оцим простим, земним, людським щастям. Чим далі ти від Бога, тим більше вплив цих магнітів. Чим ближче ти до Бога, Він нейтралізує дію цих магнітів, Він тобі вправляє мозги, ти можеш адекватно сприймати реальність, і адекватно реагувати на цю реальність. Тут теж хочу звернути увагу на відтінки перекладів. Будь ласка, наступний слайд. Дивимось, зверніть увагу. Люди, червоним написано, що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні. Послухайте, що люди вважають, не вважають за потрібне? Пізнання Бога – це не щось особливе для них. Це не щось першочергове для них, це не щось пріоритетне для них. От якраз я підкреслюю перший от переклад Огієнка, класичний, який ми користуємося, написано «не вважали за потрібне». Ну, я не вважаю за потрібне зараз це робити. Це щось ніби таке, знаєте, ну, воно ніби важливе, да? Але може не зараз, не першочергове, так? Але ну, не зовсім, що це вже там відкинуть. Ні, ну, не зараз. І люди кажуть, чому ти не ходиш в церкву, чому ти не читаєш слово, як ну, твоє духовне життя? А люди відповідають, у мене немає часу, я важко працюю, я зайнятий, я втомлююсь, у мене немає часу читати Біблію. Тобто, да-да-да, це важливо, і те, що ти ходиш в церкву, я тільки за, і те, що ти читаєш Біблію, це класно, і я колись читав, ну і треба було б, в принципі, читати, але ну, нема зараз просто часу на це, я зайнятий. Тобто людина визнає, це вроді би важливо, але не в пріоритеті, так? Це цей відтінок. Дивіться, що Турконяк як переклав, як формулює. Вони вважали за непотрібне пізнавати Бога. О, це вже зовсім інше. Вони вважали за непотрібне. Якщо я вважаю щось за непотрібне, я його викидаю, я віддаляюсь від цього. Я вважаю, що алкоголь і наркотики не потрібні в моєму житті, я віддаляюсь. Я вважаю, що обман або там насильство не потрібно в моєму житті, я віддаляюсь від цього. Я вважаю, що лицемірство не потрібно в моєму житті, я віддаляюсь від цього. Я вважаю, що сміття, яке зібралося впродовж тижня там, чи дня, воно не потрібне в моєму домі, воно дає запах, я викидаю його. Непотрібних речей ми позбавляємось. Ви відчуваєте різницю? Текст говорить про те саме, просто відтіночок маленький. Це дорівнює. Ось що я хочу сказати. Люди, які пом'якшують, які кажуть, ну не зараз, в мене немає часу, насправді не говорять, це мені не потрібно. І знаєте, що найбільше вражає? Що інколи таку людину ти бачиш в дзеркало. Це ти і я. Це ми. Як це страшно сказати, Боже, ти мені не потрібен. Ще декілька запитань. Я думаю, ну давайте запитанням. Присутні, шановні, задайте собі запитання. Чесно, перед Богом, тільки для себе відповідать. Чи вважаєте ви за потрібним мати Бога в пізнанні?
бути в процесі пізнання Бога? Сподіваюсь, що відповідь буде так. Але якщо ні, треба бути щирим. Чи вважаєте ви за потрібне мати Бога в пізнанні? Чи, можливо, ви вважаєте за непотрібне мати Бога в пізнанні? Це вже жорстче, але це теж правда. Якщо ви вважаєте за потрібне мати Бога в пізнанні, в мене наступне питання. А чи задоволені ви тим станом речей, які зараз є в нашому житті, в вашому житті? Оцей процес пізнання Бога в твоєму житті. Ти задоволений цим? Це те, що очікує від тебе Бог? Це все ти робиш, що Він від тебе очікує? Чи може щось не так з нами? Чи може магнітики нам поналіпали вже на наш компас, і розум неправильно функціонує, і ми женемося зовсім за іншими речами? Це запитання складні, але для того, щоб рухатись далі у пізнанні Бога, треба обов'язково знаходити відповідь на ці запитання. Просто визнавати, Бог є, я бачу, це через природу, цього недостатньо. Цього недостатньо. Треба реагувати далі поклонінням і подякою. А це розвиток стосунків з ним. Отож, ми сьогодні говорили про те, що Бог існує, Він явив себе через природу, і ми можемо спостерігати цю прекрасну проповідь слави Божої через природу. Як добре, що ми можемо це оцінювати, переживати ці особливі моменти, коли Бог промовляє до нас. Але людина вважає непотрібним пізнавати Бога, за що і осуджена Богом, через це і зайшло темрява в серце. І тепер, як позбавитись цієї темряви? Це вже інше питання, це вже інша проповідь. Людина через те, що вважає непотрібним пізнавати Бога, віддана на свій перевернутий розум. Я думаю, мій розум – це мірило адекватності, логіки і справедливості. Але насправді, якщо він перевернутий, цей розум, я йому не можу довіряти. Сам собі не можу довіряти, тому що моє життя обліплене, мій мозок обліплений цими магнітами, силами, які збивають орієнтацію і координацію в житті. Через загальне об'явлення можемо пізнати, що є творець, але цього недостатньо для спасіння людини. Навіть людина, яка може оцінити природу, що да, є творець, але вже темрява в її серці, і далі просто молитися, Боже, ти творець, цього вже недостатньо. Потрібно вже далі. І дуже добре, що Бог об'явив себе не тільки або проповідує про себе не тільки через природу. Є інше, не загальне об'явлення, а особисте об'явлення. Це те, що відбулося в моєму житті. Ісус відкрився мені. Бог відкрив себе через Ісуса. Моє життя помінялося. Вся та темрява в серці, яка деморалізувала мене, яка давала ось це хиткі основи життя, які затуманювали мій розум і кидали мене просто в страшні гріхи, пішло від мене, темрява пішла, тому що Ісус поселився в моєму житті. І це те, що відбувається з багатьма людьми щодня. Багато людей позбавляються цієї темряви серця через Ісуса. Як це зробити? Я відкритий для того, щоб вам, з вами зустрітися, якщо ви не знаєте, не розумієте, більше пояснити, більше побачити, як це Біблія розказує. І я закликаю вас, якщо ви відчуваєте оцей дисфункцію свого розуму, туман в серці, відсутність адекватного сприйняття реальності. Якщо є якісь сили, ось ці магніти, які коливають, і ви неправильно рішення приймаєте. Якщо ви переживаєте випробування, бо швидше за все це пов'язано з випробуваннями, я просто закликаю, не залишайтесь на самоті з своїми цими сумнівами і проблемами. Завжди говоріть про це, шукайте наставника, підійдіть до мене. Якщо ви, сестра, ми знайдемо хорошу жінку з яка може вам допомогти, проконсультувати, пройти цей складний період. І бажаю всім в цьому дні почути ще проповідь від Творця через творіння. Пам'ятаєте таке домашнє завдання? Почути проповідь від Нього. Амінь. Давайте помолимося. Ми дуже дякуємо тобі, наш Творець, за те, що ти відкрив себе через творіння. Ми бачимо цю гармонію, яка існує в природі. Більше того, це не просто якась логічна взаємодія
Ми бачимо красу. Ти дав нам здатність розрізняти цю красу. І дякую, Господи, що Ти таким чином говориш до наших сердець про свою велич. Дякую, Господи, що спостерігаючи за кольорами осені, ми можемо вклонятися Тобі. Дякую Тобі. Прости, будь ласка, що ми керуємось тимчасовими, простими, земними мірилами щастя. Ми розуміємо, що цього недостатньо для твоїх дітей. Є щось набагато більше. Хочемо ближче біля тебе знаходитись, Господи, щоб керуватися словом твоїм, принципами твоїми. І дав ці принципи, Господи, для того, щоб ми були в гармонії з тобою, з творінням. Допоможи нам триматися за тебе. І дуже прошу, Господи, щоб ти підбадьорив людей, які в залі, які знаходяться в випробуваннях і проблемах, які мають сумніви різного характеру. Дуже прошу, Господи, допоможи, щоб вони самі не залишалися, допоможи, щоб вирішувалися ці питання. Наша молитва в ім'я Ісуса Христа. Амінь.